Ну, от, власне, наскільки реальна участь бійців Північної Кореї в цій війні? Чи можна говорити про якісь їхню кількість? Чи можна говорити, де вони можуть бути? Чи це будуть інженерно-фортифікаційні якісь речі, які будуть робити ці от північнокорейці? Чи вони можуть тримати кордон або навіть бути на нулі? Ну, на сьогоднішній день говорити про якусь кількісну характеристику присутності корейських, північно-корейських військових на території України ще зарано. Є інформація від наших розвідувальних співтовариств про те, що вони дійсно беруть участь і в якості інженерних працівників, інженерних військовослужбовців, які обслуговують ті ракети, які надають Північна Корея, і можуть бути інструкторами, але говорити про правові підстави, на яких правових підставах, це найманці. Чи це офіційна політика, офіційна позиція північно-корейської держави щодо направлення таких військових? На даний момент такої інформації ще немає. Я думаю, ми найближчим часом отримаємо і тоді зможемо аналізувати всі юридичні наслідки саме таких дій північно-корейського керівництва. Пане Федіно, ну, зрозуміло, що повинні бути якісь і адекватні відповідь з боку України і щось з цим робити. От, власне, я хотів запитатися вас, зараз багато бійців в багатьох інтерв'ю кажуть про зміну призовного віку. От, власне, хотів вас запитатися про ці межі. Чи розглядаються такі можливості зниження призовного віку і яка ситуація з призовниками 50+60? Ну, що стосується зниження призовного віку, то окрім таких дискусій в індивідуальному порядку і в публічній сфері, які озвучують окремі колеги, якоїсь політики щодо реалізації такої ідеї на сьогоднішній день немає. Більше того, і президент України, і представники нашого комітету неодноразово заявляли, що наразі зниження призовного віку нижче 25 років не питання не розглядається. Якщо згадати дискусію з приводу того, що колишні обмежено придатні, які отримали статус військовозобов'язаних, призивалися на військову службу, і той, скажімо, резонанс і позиція наших політичних опонентів в парламенті, які практично кожного дня, виступаючи з парламентських трибун, закликали забезпечити приведення у відповідність до загальної вікової рамки тих, кого можна мобілізувати, то я думаю, що розраховувати на підтримку ініціативи, якщо навіть вона від когось буде надійде і буде формалізовано в якості законодавчої ініціативи, я не готовий сказати, що достатня кількість голосів буде. І більше того, ще раз підкреслю, що позиція влади на сьогоднішній день призовний вік не знижувати нижче 25. Що стосується 50+, тут ситуація діаметрально протилежна. За законом України про мобілізаційну підготовку, мобілізацію, військову обов'язок, військову службу, призов на військову службу за мобілізацію підлягають громадяни України в даному випадку віком від 25 років. А військовозобов'язані окремі категорії нижче, ну, наприклад, ті, хто має військову кафедру за плечима і має офіцерське звання, він може бути мобілізований і до 25 років, так само, як і ті, хто відслужив строкову військову службу. Але коли ми з комітетом проводили виїзні засідання в тренінгових центрах, в навчальних центрах по території України, ми відвідали декілька таких центрів і спілкувалися з начальниками цих центрів, спілкувалися з інструкторами, офіцерами, військовослужбовці віком від 50 до 60 років, вони вже в силу вікових особливостей не завжди здатні виконувати ті бойові завдання, які від них очікує відповідне керівництво. І виникала така ситуація, коли ТЦК СП мобілізували громадян України віком від 50 до 60 років, вони проходили навчання, отримували статус військовослужбовців фактично з усіма соціальними виплатами, пільгами, гарантіями, а командири військових підрозділів чи представники військових підрозділів, які приїжджали за поповненням до цих тренінгових центрів, навчальних центрів, брати до своїх бойових підрозділів, особливо тих, які виконують бойові завдання на передньому краї, вони вже не хотіли. І тому виникала така ситуація, коли нібито і підготували людей, а їх застосування в бойових підрозділах не було можливим. І, відповідно, позиція Генерального штабу обмежити призов тих, хто на сьогоднішній день має більше 50 років, брати їх тільки на дефіцитні спеціальності, якщо немає інших фахівців, або на спеціальності, які передбачають забезпечення, але вакансій в таких підрозділах, забезпечення в тилових підрозділах немає. Тому я думаю, що на даний момент ситуація з призовом 50+, вона буде така дуже вяло поточна. Пане Федір, окремо важке, але чутливе питання – це про активізацію ТЦК СП щодо
мобілізації, так? Тому що в останні дні, очевидно, якщо подивитися, візуально побільшла кількість рейдів, де намагаються мобілізувати українців. З чим це пов'язано? Кажуть, це через те, що Володимир Зеленський, президент України, дізнався про те, скільки в нас заброньовано осіб. Кажуть про 1,5 мільйона. Так чи не так? Ну і знову ж таки, чому, чим спричина така зростання активності? Ну, я почну з вашого другого запитання щодо кількості заброньованих, тому що проводити пряму залежність від тих процедур бронювання, які ми передбачили в законі, які Кабінет міністрів України конкретизував в своїх відповідних постановах, кількість загальна на сьогоднішній день заброньованих не може бути, скажімо так, ну, дуже показово, оскільки я хочу нагадати, коли ми ухвалювали законопроект, який набув чинності весною, і удосконалили питання мобілізації, ми мали чітке розуміння, що треба мінімізувати кількість громадян України, які мають право на відстрочку від призову на військову службу, і збільшити кількість тих, хто може бути заброньований. І відповідно, коли ми говоримо про стрімке зростання, то, наприклад, та сама Національна поліція, державні службовці, які раніше мали право на відстрочку, представники Національної державної служби з надзвичайних ситуацій, це ті, хто, ну, природньо мав збільшити кількість заброньованих. Але попри те, дійсно є проблеми з бронюванням. Ми намагалися в законі, Кабінет міністрів намагався в своїх підзаконних нормативно-правових актах зробити максимально простою і зручною і безкорупційних ризиків процедуру бронювання. Але на практиці це призвело до того, що керівники деяких підприємств, з одного боку, почали зловживати. Я маю на увазі, що, наприклад, порушувати квоту заброньованих. Ну, підприємство, якщо воно навіть відповідає всім критеріям, які дозволяють віднести його до критичного, має право бронювати, наприклад, до 50%, але через певні, скажімо, маніпуляції з трудовими відносинами ця чисельність збільшувалася. Відповідно, президент доручив і Кабінет міністрів України на сьогоднішній день проводить аудит щодо правомірності, з одного боку, віднесення підприємств до критичних, чи вони всі відповідають тим критеріям, які передбачені в законодавстві, з другого боку, чи немає зловживань щодо бронювання тих, хто за межами квот або тих, хто взагалі такого права не мав. Що стосується першого запитання про активізацію діяльності ТЦК СП, ну, ви знаєте, тут не можна говорити, що, наприклад, то, що ми зараз спостерігаємо в Києві, де збільшилась кількість представників ТЦК СП, які спільно з Національною поліцією перевіряють документи. А ми також, хочу нагадати, передбачили, що всі військовозобов'язані мають мати, окрім документа, що посвідчує особу, також документ, який свідчить про відношення до військового обов'язку військової служби. Відповідно, це у повній відповідності до того законодавства, яке ми ухвалили. Але, знову ж таки, лише останнім часом в місті Києві, в інших таких великих містах збільшилася активізація ТЦК СП. Раніше в селах проводилася, скажімо так, дуже ретельна мобілізація, а в містах життя вирувало. І тому я думаю, що дії ТЦК СП, вони абсолютно обґрунтовані, вони перевіряють, чи виконують громадяни України відповідні вимоги закону, чи всі оновили свої облікові військові персональні дані, і ті, хто приходить від призову за мобілізацію, вони отримують відповідні повістки. Тому тут це, скажімо, в рамках тих законодавчих новел, які ми передбачили, зараз ТЦК СП просто активізувалося в таких великих містах. Я думаю, що це абсолютно правильно, тому що має бути якась, знаєте, загальний підхід до мобілізації в селах і в містах. А не так, що села зараз фактично пусті, від чоловіків немає, а в містах життя вирує в нічних клубах, в ресторанах, в розважальних закладах тощо. Ну, пане Фалі, хочу сказати, що як мінімум дві паралельні реальності не можуть існувати, тому що одні воюють 24/7, а інші навіть не знають про те, що хтось воює, теж не повинно бути. Ну, форма і суть трошки різні, але посил зрозуміло. Якщо говорити про економічне бронювання, народні депутати раніше заявляли, що є якихось три варіанти. Наразі яка ситуація з економічним бронюванням, це знову ж таки чутливе і важке питання для суспільства, тому що тут є і за, і проти, і вони об'єктивні.
Ви знаєте, питання економічного бронювання на сьогоднішній день немає якогось спільного знаменника, який би об'єднав всіх, хто є прихильниками такої моделі, тої чи іншої моделі. Але будь-яка модель, вона передбачає, що громадянин, який має відповідний рівень заробітної плати, і підприємство, установа, організація відраховує за нього відповідні кошти до державного бюджету у вигляді податків, він має право на бронювання. Це якби загальний такий, загальна модель, яка в тій чи іншій формі, в тій чи іншій варіації може бути прийнята. І серед колег моїх народних депутатів в парламенті це питання дискутується дуже, скажімо так, гостро. Навіть в наших партійних чатах частина народних депутатів виступає за запровадження економічного бронювання. І, скажімо так, з точки зору здорового глузду можна їх навіть зрозуміти на фоні тих резонансних подій щодо затримання працівників соціальних різноманітних медико-соціальних служб, фельдшерів і так далі, які там мільйони доларів, мільйони гривень заробляють корупційним шляхом, в лапках заробляють на тих, хто бажає уникнути призову на військову службу. З іншого боку, ми ж розуміємо, що не може бути такого порушення принципу рівності, який закріплено на рівні Конституції України, і комусь, хто має високий рівень заробітної плати, дозволити уникати призову на військову службу, бути заброньованим, іншим не дозволяти. Це поглиблює, скажімо так, розшарування, водорозділ між бідними і багатими. І окрім того, ми, як члени Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, над цим питанням також дискутуємо і розмірковуємо. Знаєте, і ми отримуємо сигнали взагалі з іншого боку від військовослужбовців, які проходять військову службу, і так само питання задають, а можна ми за рахунок тих грошей, які ми зараз заробляємо, заплатимо якісь податки і будемо мати право на звільнення від військової служби. Тому питання дійсно дуже сенситивне, дуже непросте. І я вже вашим колегам говорив, на сьогоднішній день я не бачу, що в парламенті є достатня кількість голосів для того, щоб підтримати будь-яку модель економічного бронювання. Пане Федір, і також важливе питання – це СЗЧ, самовільне залишення військової частини. Ми знаємо прекрасно кейс Гнізділова, який зараз взятий під варту на під 2 місяці. Людина, яка воювала, яка пішла в самовільну відлучку з військової частини. Все по закону, все таки має… Тим ми відрізняємось, так, від Російської Федерації, тому що все має бути в рамках закону. Але ж питання далі актуальне. Наскільки зараз розробляється, впроваджується законопроект про демобілізацію? Тому що ми розуміємо, що порушення закону з боку Гнізділова, однозначне порушення, так, і це мають бути наслідки. Але причина його саме через питання демобілізації. Ну, ви знаєте, питання дійсно достатньо складне також, як і всі питання, які ви задаєте. З одного боку, ми розуміємо, що і особливо я про це говорив публічно, в тому числі і перед ухваленням закону, і в процесі ухвалення закону. Повномасштабна війна такої інтенсивності, яку зараз веде Україна проти країни-агресора, вона не передбачає взагалі можливості звільнення з військової служби, масового звільнення окремих категорій військовослужбовців. Тому що в іншому випадку у нас не буде тих людей, які зможуть ефективно захищати територіальну цілісність і державний суверенітет. І відповідно, знаєте, є проблема, яка пов'язана саме з тим, що деякі наші колеги, намагаючись отримати прихильність і бути популярними, чи хайпувати на якихось цікавих ідеях, висловили необхідність запровадження оцього терміну служби і звільнення з військової служби. І це потім, скажімо так, було підхвачено суспільством. Хоча, ще раз підкреслю, такої інтенсивності військові конфлікти звільнення масово взагалі не передбачають. Але і відповідно, відповідаючи на ваше запитання, що з законом про демобілізацію, ми як парламент доручили у тому законі, який був присвячений удосконаленню питань мобілізації, доручили Кабінету міністрів України, Міністерству оборони розробити відповідний законопроект, внести на розгляд парламенту. Але я зараз, як член оборонного комітету, який отримує в закритому режимі інформацію про активність російських військ, в відкритому режимі її також достатньо про збільшення чисельності окупаційних військ на території України, про загальну збільшення чисельності Збройних сил Росії, яку запроваджено указами президента, і з огляду на динаміку зростання кількості військових окупаційних військ на території України, говорити про масове звільнення на цьому фоні, це навряд чи має під собою підґрунтя, тому що ми можемо такими популістськими заявами призвести до того, що ворог ще більшу частину
на територію України окупує, і це може в кінцевому варіанті призвести взагалі до того, чого намагається досягнути Путін з перших днів війни, до втрати Україною своєї державності, до втрати державного суверенітету і перетворення її на, скажімо так, державу, яка не буде здатна сама себе захищати. Тому питання звільнення з військової служби на сьогоднішній день, я думаю, навряд чи найближчим часом варто очікувати. Що питання демобілізації в історії протистояння і війн взагалі не приймалося в інших війнах, які велися, тому що з тих самих міркувань, про які ви і щойно сказали. Абсолютно. Пане Федір, я вам дуже дякую за цю розмову, дякую, що знайшли змогу та час відповісти на непрості запитання, справді. З нами був народний депутат, член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський.